учасника тестування було виявлено мобільний телефон, що є заборонено, що є грубим порушенням регламенту пункту тестування. Відповідно до положення було його видалено з аудиторії, а в нього результат за 12-бальною шкалою буде, звичайно, 1 бал, якщо він це буде складати як державну підсумкову атестацію, а по 100-бальній шкалі в нього результат буде відсутній.